Доброго дня, восьмі класи. Сьогодні ми з вами зустрічаємося на практичній роботі. Практична робота цікава – це розв'язання експериментальних задач. Нам необхідно з'ясувати, в якій пробірці знаходяться кислоти, луги або солі. Ось так восьмикласники вивчають хімію з Ольгою Рогожніковою. Вона вчителює майже чверть століття. Каже, карантин змусив школи перейти на дистанційне навчання, і діти швидко адаптувалися до нових умов. Шукали нові форми викладання і педагоги. Хоча, зізнається жінка, свій авторський курс хімії розробила до епідемії. Хотіла зацікавити школярів предметом і полегшити його вивчення. Цей курс і подала на всеукраїнський конкурс вчителів-новаторів. Він складається з теоретичного блоку, з відеофрагменту до уроку, з практичної частини, тобто там, де діти можуть перевірити свій рівень знань, застосовуючи їх у інтерактивних іграх, і тестовий контроль. Цей курс дозволяє визначити прогрес кожного учня, і сама дитина може слідкувати за своїм власним прогресом, виконуючи домашнє завдання. Закохана у свій предмет і викладачка НВК-122 Людмила Бондаренко. Її пристрасть – географія. По океанах та континентах вона подорожує разом з учнями 17 років. Говорить, карантин змінив форму навчання, але не його сутність. Добре опанувати шкільну програму. Вчителька розповідає, активно працює на одній з онлайн-платформ. Створила там власний курс по темах, підібрала відео та фотоматеріал, вигадала чимало практичних вправ. Географія – наука цікава, вона завжди навколо нас, тому ось саме тема, наприклад, Африка. Що нам тут треба зробити? Нам тут треба поєднати столицю і країну. Тобто ось таким чином ми поєднуємо. Якщо бачимо, що загорається червоним, це неправильно. Дитина має зрозуміти, що це невірна відповідь, і знайти якусь вірну відповідь. Не менш цікаві завдання вчителька вигадала і для молодших класів. Географічні пазли, які вона використовує на уроках, не залишили байдужими і знімальну групу відкритого. Своїм досвідом пані Людмила також поділиться на національному конкурсі педагогів. Його інформаційну підтримку на Дніпропетровщині забезпечує обласна рада. Ми бачимо, що дійсно наші викладачі, інноватори, вони їх багато, і вони впроваджують свої інноваційні методики та технології. Ми хочемо, щоб про цих вчителів знали, перш за все, щоб їх нагородили, щоб вони розуміли, що їх талант, він дійсно дуже-дуже важливий. Він важливий для суспільства. Організатори конкурсу наголошують, 2020 рік став для освітян непростим, тож вирішили їх підтримати та спонукати й надалі шукати цікаві і нестандартні методики навчання. Стати учасником конкурсу може кожен вчитель, який використовує сучасні технології та змінює якість освіти у своїй школі. Бажаючим взяти участь, треба зайти на сайт конкурсу, зареєструватися та відправити опис інноваційної методики. Побідителі будуть кілька в різних номінаціях. Призовий фонд складає 150 тисяч гривень. Є спеціальний грант на підтримку женщин-инноваторов из небольших населенных пунктов. До 16 июня мы собираем заявки от всех участников, а уже 2 июля будут оглашены финалисты. До 18 июля будут проведены интервью с экспертами, і награждення победителей состоїться 20 июля в городі Києві. Альона Вєтрова, Денис Крикус, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».